Понад 80 мільйонів проданих альбомів. Зірка на голівудській алеї слави. Номінація Гремі 2017 за кращий вокальний альбом. Зустрічайте Андреа Бочеллі з великим концертом у Києві. На вас чекають відомі оперні арії та популярні хіти у виконанні улюбленого тенора світу. 23 вересня, НСК Олімпійський, маестро Андреа Бочеллі. Генеральний інформаційний партнер «Ретро-ФМ». Живий звук.